Історія кохання польської співачки Гелі та винороба Віктора була зруйнована наказом Сталіна 1947 року. Життя і кар'єра занесли Гелю до Америки. Звідти вона поїхала до Москви вже у часи перебудови 1987 року. Зустріч із незнайомим новим росіяном змушує її знову пережити щасливі й трагічні миттєвості її молодості. Оце з тих ролей, яка зробила мене кращою на все життя. Тому що те, що він заклав, Леонід Генріхович Зорін, в цю п'єсу. І, по-перше, це прекрасна література, прекрасна драматургія, але він от взяв і узагальнив цю жіночність, знаєш, до досконалості. Її героїня і жартівлива, і кокетлива, і серйозна, і трагічна, і жартовна. Ада Роговцева зіграла цю роль 670 разів у першому варіанті, і вже майже 14 років вона грає другий оновлений варіант. Але вже разом із донькою Катериною Степанковою. Історія людська, історія тепла. На мене ця Гелена вплинула таким чином, що я стала більше посміхатись. Актори кажуть, намагалися до найменших подробиць передати почуття своїх персонажів. Як нагорода – визнання глядача. Зритель замечательный, очень внимательный. Спектакль о любви, и я думаю, что это вечная тема, и вечно будет находить, даст Бог, отклик в умах, и не столько в умах, сколько в сердцах. Никто никого не убил, а с другой стороны, все так как-то захватывающе. «Варшавська мелодія 2» – це ностальгічна історія, її вважають історією на всі часи. Виграє драматургія, виграє оце вічне, коли забороняється кохання. Це велика трагедія, коли воно народжується і забороняється. Це ненароджені діти їхні. Це стільки-стільки знищених емоцій, чудових якихось рис людяності, да, в характерах людей. Які... Це велика-велика трагедія. І тому щоразу це свято. Хорошая драматургия, она всегда отвечает на вызовы, на надежды, на боль человеческую. Если получается внутри спектакля сделать так, чтобы хотя бы один человек ушел с теплом, ушел с тем, что ему хочется что-то создать, тогда задача выполнена. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.